Українці, українки, усі наші захисники і захисниці. Рівно 8 років тому, 26 травня, припинив роботу Донецький аеропорт. Досі збереглось повідомлення про це. Увага! З 7 ранку аеропорт Донецьк тимчасово призупиняє обслуговування рейсів. Про відновлення роботи аеропорту буде повідомлено додатково. Того дня, мабуть, ніхто взагалі не передбачав, як будуть розвиватись події на Донбасі протягом цих років. А потім і у всій Україні після повномасштабного вторгнення. Ніхто не передбачав, наскільки і як затягнеться слово «тимчасово» в цьому оголошенні про зупинку аеропорту. Але і того дня, і в будь-який день потім, і сьогодні можна впевнено сказати дві речі. Перше, Україна завжди буде незалежною державою, і її не зламати. Питання лише в тому, яку ціну доведеться заплатити нашому народу за свою свободу, а Росії за цю безглузду війну проти нас. І друге, катастрофічне розгортання подій все ж таки можна було би зупинити, якби світ поставився до ситуації в Україні як до своєї ситуації. Якби сильні світу цього не загравали з Росією, а реально натиснули заради припинення війни. Ось просто погляньте на ситуацію зараз. Скільки вже тижнів Європейський Союз намагається узгодити 6-й пакет санкцій проти Росії, поки вона отримує від європейців майже по мільярду євро на день за постачання енергоресурсів. Звичайно, я вдячний нашим друзям, які просувають нові санкції, але звідки взялося стільки могутності у тих, хто блокує 6-й пакет? Чому їм досі дозволено мати стільки могутності, зокрема і у внутрішньоєвропейських процедурах? Скільки вже тижнів світ не наважується заблокувати російську банківську систему? Усі банки без виключення, щоб позбавити агресора можливості фінансувати не тільки війну проти нас, але й політику створення розколів і криз повсюди у світі. Скільки вже часу ми боремося, щоб Україні надали всю зброю, яка необхідна, щоб змінити характер боїв і почати рухатись швидше і більш впевнено до вигнання окупантів. Всю зброю, включно з МЛРС, з тими системами, які реально необхідні, щоб зупинити цю агресію. Ми впевнені, що завдяки нашим зусиллям ми все ж таки будемо почуті. За час з 26 травня 2014 року, і тим більше з 24 лютого цього року, і по сьогодні, було безліч можливостей у тих, хто дійсно має для цього силу, щоб поставити крапку і сказати «тепер Росія справді відчує повну ціну за те, що вона робить проти України, проти європейської єдності і проти свободи як такої». Теперішній наступ окупантів на Донбасі може зробити цей регіон безлюдним. Попасну, Бахмут, Лиман, Лисичанськ, Сєвєродонецьк вони хочуть перетворити просто на згарище. Як Волноваху, як Маріуполь, в містах і громадах ближче до кордону Росії, в Донецьку, в Луганську вони збирають усіх, кого можуть, щоб заповнити місце убитих. Убитих та поранених в окупаційному контингенті. Усе це, включно з депортацією наших людей і масовими вбивствами цивільних, очевидна політика геноциду, яку здійснює Росія. Сьогодні знову окупантами був обстріляний Харків. На цей час в переліку загиблих 9 людей, 19 поранених. Усі мирні мешканці, вбиті, дитина, 5 місяців і батько. Мати в тяжкому стані. Серед поранених в Харкові також дівчинка 9 років. Знову ракетні удари Сумщина. Знову таки Донбас. Знову значна активізація артилерії окупантів в Запорізькій області. Знову їхні намагання вгризатися в землю на півдні країни.
Тиск на Росію – це буквально питання збереження життів. І кожен день зволікання, слабкості, різних суперечок чи пропозицій умиротворити агресора за рахунок жертви – це нові вбиті українці. І це нові загрози для всіх на нашому континенті. Звернувся сьогодні до парламенту і народу Латвії. Подякував за допомогу, яку Україна отримала, зокрема, оборону. І за ту допомогу, яку латвійська держава і латвійський народ надають зараз. Якби у всіх у світі була така ж рішучість в захисті нашої спільної свободи, як у Латвії та інших партнерів, які не вагаються, то просто не було б усього того зла, яке російська держава наробила в Україні, в Європі, у світі. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, проінформував про ситуацію на полі бою, про посилення активності окупантів, обговорили, як можна адекватно посилити спроможність України оборонятися і відбивати ці атаки. Підписав новий указ про нагородження наших героїв. 180 військовослужбовців Збройних сил України відзначені державними нагородами, з них 28 посмертно. Загальна кількість нагороджених станом на цей день вже більше 16 тисяч, якщо точно 16 044, за 92 дні. Але зрозуміло, що подвигів і звитяг наших оборонців в сотні разів більше. Я вдячний усім, хто тримає оборону, хто допомагає армії і всім нашим захисникам і захисницям. І наостанок. Зазвичай цими днями у травні ми відзначаємо останній дзвоник у школах і вітаємо хлопців і дівчат із початком нового етапу в житті. Відверто кажучи, світлішого етапу, ніж дитинство, бо нарешті в житті з'являються можливості, дорослі можливості, але при цьому дитинство ще остаточно не закінчується. Цьогоріч в Україні немає цієї нашої традиційної шкільної святковості. І це зрозуміло, такий час, така ситуація. Та й не у всіх школах України навчання у цьому році завершується саме у травні. Та й не всі випускники зараз на території нашої держави. Але що незмінно? Яким би не був час і якою б не була ситуація, треба не втрачати свої можливості. Треба боротися, треба розвиватися, треба захищати свою свободу і вміти користуватися цією свободою. А отже, треба бути освіченими і сміливими, не втрачати жодного дня у житті, знати, для чого проживаєш день, і обов'язково вірити в Україну, бо тільки тут для українців і українок найбільше шансів для успіху, а особливо після нашої перемоги, яку ми обов'язково здобудемо і обов'язково приберемо слово сполучення «тимчасово окуповані» щодо нашої землі, яка стане назавжди звільненою, як би не було складно. Вічна слава усім, хто став на захист України, вічна пам'ять кожному і кожній, чиє життя забрали окупанти. Слава Україні!